Всеукраїнські онлайн-уроки викладають з 11 предметів – української мови та літератури, історії України, всесвітньої історії, фізики, алгебри, геометрії, географії, хімії, біології та англійської мови. Навчальні відео можна переглянути і на YouTube-каналі Міністерства освіти та науки. На відео ви бачите урок алгебри для учнів 11 класу. Ми порахували, що всіх можливих варіантів 32. Серед них є рівно один зайвий, тому остаточна відповідь в нашій задачі. Ганна Адамус – 11-класниця Вовковинецької школи в Дорожнянському районі. Дівчина розповідає, навчатись дистанційно їй подобається. Сьогодні я прослуховувала такі уроки, як математика, українська мова, фізика і історія. Як завжди, я дізналася багато чого нового і переглядала ці уроки з захопленням. Плюси такого навчання – те, що ти завжди залишаєшся вдома і тобі набагато комфортніше вивчати матеріали, тому що біля тебе зручніша обстановка, тобі легше сприймається інформація, яку надають вчителі. Для учнів перших-четвертих класів спеціальних уроків не розробляли. Вони продовжують дистанційне навчання. Зараз ви бачите урок математики учнів 3-го В-класу Хмельницької спеціалізованої школи номер 30. Увага на екран. На екрані зараз з'явиться ряд прикладів. Обчисліть, будь ласка, перший ланцюжок. Хто обчислить, руку на увагу. Артем, який результат у тебе? 76. Учителька 3-го В-класу Хмельницької школи номер 30 Лілія Талан каже, для молодшої школи централізовано онлайн-уроків не розробляли. Кожна школа та вчитель обирає сам методику викладання. Недостача отої комунікації, коли діти всі сидять вдома. І хотіли на початку не просто спілкування, їх не так цікавили уроки. Та в принципі, якщо чесно, то і я хотіла почути їх, побачити швидше, ніж дізнатися, чи вони пам'ятають цю таблицю множення. Лілія Талан додає, серед недоліків таких уроків не використовує групові методи роботи та інколи погане з'єднання з мережею інтернет. В класі ми сидимо групами, працюємо у групах, спільні рішення приймаємо в групах, в зумі це неможливо зробити. Ми перебудували свою роботу, ми працюємо, ми вивчаємо нове, ми отримуємо нові знання і комунікуємо, спілкуємося. Третьокласнику Даніїлу найбільше подобається дистанційно вивчати «Я досліджую світ». Дистанційне навчання, в принципі, норм. Ми працюємо з тими збірниками, з тими зошитами. Але саму з однокласниками Wi-Fi буває глючить. І, наприклад, ми пишемо, що вчительку вибити може. І от ми не знаємо, що далі робити. Школярка Аріна Потапова говорить, таке навчання її влаштовує. Подобається дуже, не треба ходити в школу, а вдома ти сидиш. І ще подобається то, що... Нам не задають так через Viber, а щоб ми бачимо один одного. Заступниця начальника департаменту освіти і науки Хмельницької ОДА Тетяна Дупляк каже, дистанційне викладання предметів для учнів молодшої та середньої школи відрізняються. Тому, каже, транслюють уроки для учнів 5-11 класів. Це говорить про те, що науковці стверджують, що дистанційна освіта найменше підходить для учнів перших-четвертих класів, тому що їм засвоювати матеріал в онлайн-режимі є не так просто. Тобто мають бути зовсім інші форми, зовсім інші методи, де більше ігрових моментів. Там більше кожний учитель працює з групами дітей через створення ось таких онлайн-груп, коли він може давати завдання. Більше зв'язок з батьками, тобто це завдання дається батькам, потім воно передається учням. Анастасія Збродова, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Але це вже буде на наступних уроках. Дякую, до побачення.